Доброго ранку суботи. Сміття ще не забрали. Мама на своєму посту пішла, вона там вибиває, все в неї приборка. А ми з Анею зараз поїдемо на Нову Іванівку, тому що завтра хочемо поїхати на рибалку, хочеться хоч якоїсь кукурудзи купити. Та ну взагалі такої роботи немає. Тому поїдемо. Ви мені кажете, ага, ну що ви показуєте, тільки себе до грудей? Зараз вам покажу. Я не соромлюся. Так, ось я. Дивіться, яка я. Ой, я просто украй. Це має таке плаття, отакими цими. Худенька я, правда? Ні, ну так, тут полоска так, а так, воно так трішки схуджує тут. Зараз я вас отак поставлю. Так, отак. Тепер дивіться. Зараз напишуть, ой, не по віку, нема тут карманів, оце погано. Воно так зроблено, що, бачите, такі ці, але карманів немає. І бо тут карманчики були, було б класно. Раз карман. Я свого чоловіка весь час сварю, що він в джинси і в шорти всовує руки. А самі якби тут карман був. Ну, ви знаєте, воно так зроблено, що там така, отака, прямий кут, що можна туди і руки ставити. Так що все, показала. Не гола хожу, не засрата, не застірана, одяг міняю, лівчик одягаю. Все нормально? Погнали з нами на базар. Отак. О, поїхали на базар. Як справи? Нічого, нормально. З кожним днем хвилювання все більше і більше, тому що Дімончик закінчує вже тут, в понеділок вже переводять в іншу частину. Хвилювання, воно кругом є хвилювання. Але знаєте, я так сиджу вдома, мабуть, кожна так мати. І думаю, Господь, моя дитина. А коли він показує, скільки там їх, його побратимів, і такі самі в них є, і жінки, і матері, і думаєш, і так кожна молиться, і все буде нормально. Так що, а вам дяка. Подяка велика, я читаю коментарі, іноді відповідаю, іноді думаю, та на що відповідати, це таке, знаєте. Волгу кричіть собі, хоча вам Волга не допоможе. Метал там гарний, а модель така гімняна, так погано їздить. Я за машину Волга. Все, пішли, бо мене чоловік уже чекає. Я сьогодні, бачите, автоматичні ворота вибивають коври, так що зараз я закрию глазками світи. Все, виїжджай, я закрию. Зараз світлом потрібно їздити все літо, ну, за населеним пунктом. Вчора коробочку таку гарну взяла в позі, така цупкенька, якраз посилки передавати, то якраз гарно. Фу, навоняв Санька, страшне навоняв. Показати, дивіться, бачите, який він квадрат. Все вона зробила, тепер там двері відкривай, не відкривай, нічого ціплятися не буде, нічого рватися не буде. Я так заздрю її у цьому терпецю. Якби мені такий терпець, боже, я не знаю чому. Я від неї цього не взяла. Я взяла від батька. Глаз алмаз, все швидко, все хорошо. Оце так і я. Так, поїхали. Ще не гарно. Ось Саша наш. Я вчора чекаю чоловіка, думаю, та що таке вже, повинен же ж бути вдома. А ми з мамою теж не їмо, ми ж їмо разом, як Саша приїжджає. Кажу, ну де це Саша, що з ним случилось, зараз буду телефонувати. А мама каже, так він же сьогодні відрядження поїхав. Я кажу, боже, зовсім забула. Ну, на один день їздив. Зовсім просто забула, зовсім. Ой, як гарно в машині. Не жарко, ще не жарко. Ну, ми на Нову Іванівку, там, де то кролі, коти, курчата. В суботу там великий базар, там, де я лілії купую. Ну, зараз уже лілії. Див, яка муха нагла, див, сіла і їде з нами. Безкоштовно. Ось, див. Я вчора експериментувала, одна сіла, ось, машина ж холодна, вона ж під навіс. Ось, сюди, ну, отам, сіла одна. І див, о, дикі сліди, он кошачі. І я газу на трасі, вона сидить. Думаю, ах ти, так я її дворниками скинула. Як на українській. Оці двірники, да? Так? Двірники будуть чи як? Ти сидить, їде. Муха, подорожувальниця. Їхали в центральний наш маркетук. Нема де всунутися з машиною. Оці візочки, черга стоїть. Санька там мене чекає в магазин, зайшла, а чоловік стоїть і дивиться, каже,
Ви вже себе візочок віддаєте. А Саня каже, ні, я тільки його взяв. От такого народу. Ну тут же толока, тут же такий базарюк, і це тут магазин, це і маркетоп, тут він вважається центральним, то тут, звичайно, народу. І вон черга стоїть, щось продають на вагу огірочки якісь. Кавунів дуже багато, ми взяли тут по 10, тут 11 з копійками, ну на розрізі щось вони не дуже важні, не дуже. Цибуля, а скільки тут цибуля, Саш? Де ми їдемо? Додому, 12. А давай тут в магазин заскочиш, а Париша може купити ложечку. Чи нафік він нужен? Ой, поїхали би за Париша, Сань. Риби великої немає, буде, хай, а то вже тому той рибі, якщо вона голодна, вона повинна брати все, що є, а то не знаємо, що їй запропонувати. Так що, ох, і високо тут. Ми їхали, кажу, щось так мало в місці народу. Саня, так що є ж субота, так вони всі, бачите, де? На базарі і на цьому. Тут ось при цій доріжці, це ми тут, ви пам'ятаєте, ми до стоматолога тут Сашуня возила. Тут там люди торгують, що привозять з дому, з дачі, з села. Фу, жарко, їдемо додому, ну і нафік. Ні, у нас тут не жарко. Так, ну що, ми вже вдома. А де ми то? А, вон. В цих тапках дуже в мене п'ятки тріскаються, в оцих відкритих, ну їх нафік, треба ходити. Хорошо, що пальці не запрівають, але... П'ятки тріскаються страшне, тому ці. Сьогодні вже буду купатися в басейні, вже все, хлорка пройшла. Ну, каже, чую, як ви швидко. Кажу, нічого себе швидко. Ми з'їздили і на базар, і потім за хлібом заїхали. Маркетоп, ну, кирпичини не було. Кукуруза прямо навалом хлопці вивалили, тих не було. Саня каже, хороша, хороша. Ну, я не знаю, що хороша чи не хороша, дивіться, мені вона якась така. 10 гривень качан. Ну, нічого, хватить. Я кажу, Сань, скільки ти з'їси? Один. Кажу, мамка теж один, значить мені три. Хороша в мене математика, так? Замечательна математика. Так, мама компот варе. Я компот варю, а тоді хочу вас спросити, як? Прочистила я їх. Ну і все, хай буде. Да. Кого, яблуки чи кого? Ні, качани поїдеш. А, та нормально. Уксуса бутилку купила. Сьогодні мало крохмалю пачку купила, бо там закінчується. Ще одну баночку пасти, того, що не буде, хай буде. І хліб. Бачите, ну це вони самі печуть. Ну, такий смачний, але ціна дуже велика. Батон. Такий кирпичана, що не було. І три булочки, можливо, завтра на рибалку. Ну і Санька п'є свою. Ух, як пахне компотом тут. А я вирвала два кабачка. Ікру зроблю. Ну і все. Це все, що ми купили. Я зварю. Качани. Бачите, ось дивіться, яка вона отут. Вона молода, ну чогось вяла така. Та на що мені качан казан? На 4 качана? На 5. Зараз я візьму тут поставлю.